я тебе тут дуже часто бачу і чую, як ти граєш. Мені тут в голову прийшла ідея зняти про тебе фільм. Ти не проти? Файна ідея, до речі. Тут дуже шумно, давай, може, підемо, знайдемо якесь більш тихе місце. Так, шумно. Та, тебе вона гарна ідея. Йдемо. Розкажи про себе. Хто ти, звідки ти, хто твої батьки і де ти навчався? Власне, я Владислав Перейма, студент Учицького коледжу культури, 4-й курс, сам із села Комагород Томашпільського району. Батьки мої – Віталік та Люда. А ким працюють? Працюють, тато працює в охороні, а мама – домогосподарка. Ну, зараз ти є студентом Тульчинського фахового коледжу культури. А чому ти вирішив поступити саме сюди? Щоб реалізувати себе в сфері культури, так би мовити, своїми піснями, віршами і іншим. Давай тоді познайомимо глядача з однією з твоїх пісень. Ми відзняли робочі моменти її звукозапису. Старий підручник у шафі, тобі лінь відкрити. Таємниці, які ховають сторінки, пройшли віки, забули діти твої історію наших предків і батьків. А наші козаки, солдати, повстанці воювали разом на чужині. Ми були за крок до свободи, та проте сусіди не дали нам згоди. 1654-й, це рік в історії ніколи не буде стертий. Обіцяла нам Росія захисти свободу, та отримали взамін тільки смуток і болі. І ще кріпацтво, проте воно було до цього. Лишився Бог, хоча з роками втратили його. І знову війни, репресії, лютий голод. Господи, скажи, за що страждає наш народ? Темну завісу розгорни наш Господи, осяй світлом кожну батьківську хатину. Вірю, надіюсь, кожен з нас дістане правду. Нашу історію будем разом будувати. Ця пісня так і називається «Історія України». І от ти деякий час жив в Луганську. Чи вплинуло це якось на твою особистість? І чи не саме тому ти цікавишся політикою? Не сказав би, що проживаючи в Луганську кілька років, да, в дитинстві, воно дуже сильно вплинуло на мої погляди політичні. Але, власне, коли я вже переїхав в Вінницьку область, тобто на Поділля, деякий час я був нейтрально до цього всього, відносився, не таким був націоналістичних поглядів, не таких був я. Але пізніше, коли вже сталася така ситуація, яку ми знаємо на Донбасі і в Криму, я зрозумів, що потрібно якось розвивати українську культуру. Тобто українськими піснями, там, навіть тим самим українським хіп-хопом, якщо так вже вважати. Бо українського хіп-хопу, так само попса, нічого такого немає. Все в нас іде від Кремля. Тобто тому я вирішив так українізувати контент, українізувати хоча б хоч трішки схід і південь України. В одній із твоїх історій в Інстаграмі я побачила, де ти граєш на бандурі. Mm-hmm. Чому ти вирішив взяти бандуру до рук? Ну, як в попередньому питанні говорив, що потрібно українізувати весь контент. Тому, звісно, в мене був вибір, коли я поступив на перший хоровий курс заочного відділу. В мене був вибір або взяти акордеон, або бандуру. Акордеон, звісно, ніби то як круто. Але так як я струнник, ну, тобто гітарист, мені б легше було і на бандурі грати. Плюс це український народний інструмент, де велика рідкість побачити справжнього бандуриста, який грає саме на бандурі. А що взагалі для тебе означає Україна? Україна для мене – це велике набуття історії та культури. Це народ, якого потрібно любити, в якому ти родився, в якому ти житимеш. І не потрібно
навіть думки собі такої мати в голові, щоб тікати кудись за кордон. Приймати якесь інше громадянство – це інше. Україна – це по факту твоя родина, в якій ти живеш. Ти любиш свою історію і будуєш спільно, разом з однодумцями, разом з українцями, будуєш спільне майбутнє. Нещодавно в Інстаграмі я зустріла ось ті твої кадри з мітингу. Я не буду розповідати, чому дивізійники – це наші герої, і так далі. Всіх до свого місця. Регулярно їздиш до Києва та у Вінницю на різні мітинги, марші. Що тебе до цього спонукає? Звісно, я міг не їхати на ці всі мітинги і марші. Просто сидіти осторонь. Але моя національна свідомість, власне, не може це зробити. Просто сидіти осторонь. І тому я долучаюся до таких самих однодумців. Пропоную послухати ще одну твою пісню, яка це ілюструє. Вона так і називається «Думки». Я часто сиджу у дворі і пишу пісні. І бачу, як падає листя в осіннім парку. Та без тебе я не можу жити, та без тебе немає сенсу. Та без тебе розумієш, що я пропадаю в тіні. Сонце на дворі не світить, отже вечір настав. Я немов птах все лечу далеко увесь. Далеко від гири полів, далеко від моєї країни, далеко з любов'ю лечу свій названий рай. Отже, якщо доведеться вибирати, їхати за кордон чи залишатись в Україні, що ти вибереш? Залишатись в Україні. Хоча, звісно, багато студентів, багато молоді їдуть за кордон або лишаються там. А є такі, от реально, національно свідомі. От українці справді, коли йдуть за кордон, набираються досвіду і приїжджають тут розвивати. Незважаючи на те, що в нас і економіка не така сильна, можна сказати, та й, власне, культурне збагачення самих українців не таке велике. Але вони все одно приїжджають і стараються принести цей досвід, так мовити, з Європи. То все-таки молодь вибирає Україну? Все-таки так. Зараз в тренді бліц-інтерв'ю. Відповідь одним словом. Починаємо? Собака чи кішка? Собака. Блондинки чи брюнетки? Брюнетки. На якій гітарі любиш більше грати? Акустика чи електро? Акустика. Бандура чи гітара? Бандура. Який інструмент цікавіший? Бандура. Де цікавіше навчатись? В школі чи в коледжі? В коледжі. Що тобі легше вдається? Текст чи мелодія? Мелодія. У вихідний ти вибереш галасливу компанію чи одиноку тишу? Галасливу компанію. Кава чи чай? Чай. Прокидаючись, ти встаєш на ліву ногу чи направо? Направо. Ти більш сова чи жайворонок? Сова. Якщо тебе образять, будеш ображатись одразу чи пізніше? Пізніше. Купуючи, купиш сорочку білу чи чорну? Чорну. В майбутньому будеш жити в місті чи в селі? В селі. Скільки ти хочеш мати дітей? Троє. Якщо можна вибрати одне, то де відпочиватимеш? В горах чи на морі? В горах. Чай чорний чи зелений? Чорний. Кава еспресо чи американо? Еспресо. Тобі цікавіше бігти згори чи підійматися? Згори. Ну, дружба між хлопцем і дівчиною існує чи ні? Ні. Яка тональність твоя улюблена? Ля мінор. Який стиль музики слухаєш найбільше? Хіп-хоп і рок. Тембр голосу дівчини грає для тебе роль? Ні. Ти більше сумуєш чи радієш? Сумую. Про
працелюбний чи ледачий? Ледачий. Влад, а скажи, ну, яка пісня із твоїх для тебе найцінніша? Історія України, нотатки, ну, ще які там ще можуть бути. Ну, я покохав, так вона називається, ще в 9 класі був написав. А коли ти плануєш випустити свій перший альбом? Ну, це, звісно, не скоро буде. Десь років через 2. Ми підготували для тебе сюрприз. Я думаю, тобі буде цікаво почути, що про тебе кажуть ті, хто тебе знає. Увага на екран. Звідки ти знайомий з Владом? Познайомився з ним, вчившись в одному коледжі. Він мій одногрупник, і так ми зустрілися. Вчилися в одній школі, 11 років. З Владом познайомилась на дискотеці, він грав на гітарі, мені це дуже сподобалось, і я вирішила познайомитись з ним. З Владом Переймою я знайомий з першого курсу, я читав у них коротку дисципліну, і вже тоді помітив, що це хлопець, цікава особистість. Що можеш про нього сказати? Чудовий хлопець. Нічого поганого про нього сказати не можна, він завзятий, любить свою професію, любить грати на гітарі. Такий трошки бешкетник, але хороший друг. Це дуже хороша людина. Він, якби, я з ним якби, прочився в школі 11 років. Він дуже класно грає на гітарі. Ми з ним записували колись пісніше, пам'ятаю. З ним ніколи не скучно. Веселий він, так скажем. Ну, якби, завжди шукає якийсь позитив везде. Завжди на позитивних емоціях. Він хороша людина просто. Дуже перспективний хлопець, який добивається своїх цілей. Думаю, йому відкрите світле майбутнє. Ну, про Влада я можу сказати таке. Цей студент спостерігається мною протягом всіх 4 років навчання завдяки соціальним мережам. І в Інстаграмі я помітив, що в нього різносторонні інтереси. Він цікавиться як музикою, так і політикою. Так і до нього необхідно застосувати слово «патріот», тому що йому болить все те, що відбувається в нашій державі. І він вміє не лише читати книжки, а й робити висновки. Він вміє також творити, бути безпосереднім, щирим. І якщо все буде добре, то за ним або здатність стати великим композитором, або здатність стати великим політиком, а можливо одне і інше. Давай поговоримо про кохання. Як в тебе з цим обстоять справи? Не дуже добре, я б сказав. І чому ще таке? Та холостяцьке життя краще, ніж село. Ваші відносини. Власне, я просто кажу за теперішній свій вік. Тобто 19 років, відносини, плюс це не то. А от якщо вже далі, там десь 21-22, такого, то там вже можна, вже і відносини, і вже. Якщо відносини, власне, не такі відносини, як зараз молодь, да, це походили і все. А так, щоб раз і назавжди. Якось так. Ну, і серед твоїх авторських пісень також є про кохання. Тому давайте послухаємо ту, яка називається «Нотатки». Часом буває так сумно, та сум зникає з тобою безслідно. Коли з тобою я розмовляю, немов з тобою наче ангел злітаю. І спогади залишились мені, коли зустрілись немов у вісні. Я в нотатках все по тебе записав, твої карі очі і уста тонкі. Я так мрію зустрітись з тобою знову,
знайшов адресу твою і іду я в дорогу. Мої нотатки завжди в голові, а я присвячую знов тобі пісні, і потяги все несуть мене туди, де є любов, а отже там є ти. Мої нотатки завжди в голові, а я присвячую знов тобі пісні, і потяги все несуть мене туди, де є любов, а отже там є ти. Я все їду до тебе і тобі пишу свої вірші, поеми і пісні тобі. Та не знаєш ти, як люблю тебе, ти не знаєш мене, а я тебе. Але кожної зустрічі я все розумію, я без тебе пропадаю, я не зумію без тебе. Без тебе зорі гаснуть в небесах, без тебе сонце не світиться в полі, без тебе не було цієї пісні, без тебе не було цих моїх нотаток. Мої нотатки завжди в голові, а я присвячую знов тобі пісні, і потяги все несуть мене туди, де є любов, а отже там є ти. Мої нотатки ти в голові, а я присвячую знов тобі пісні, і потяги все несуть мене туди, де є любов, а отже там є ти. Є ти. Перед завершенням нашої розмови пропоную тобі взяти до рук гітару, тому що буквально вчора я дізналася, що ти за декілька днів йдеш в армію. Я і наша знімальна група зичить тобі, щоб ці півтора року лише зміцнили твій світогляд, який ти маєш, щоб ти з честю і гідністю виконав свій громадянський обов'язок і найголовніше повернутися додому живим. Дякую.